Моє вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Продовж тижня ми інформували вас, шановні глядачі, про всі резонансні та цікаві події. День вишиванки, річниця 27-ї артбригади, плани на оздоровчу кампанію. Та розпочали тиждень з трагічної новини. Аварія на білоруській трасі, де постраждали та загинули наші діти. 13 травня близько 7 години ранку на 54-му кілометрі автодороги Р-98 Кам'янець-Шерешево-Свислоч наслідок аварії загинув 13-річний сумчанин. Шестеро дітей отримали важкі травми. На порядку денному обласної апаратної наради єдине питання – як допомогти сумським дітям та їх родинам у Білорусі. Одна дитина знаходиться в медичній комі. Я говорив буквально нещодавно з батьком однієї дитини, яка знаходиться теж в важкому стані, в реанімації. Зараз він в Бресті, і діти знаходяться в обласній лікарні. В Бресті. Діти зараз, крім одного, не транспортабельні. Щойно я говорив з представниками нашого консульства. Можна забрати лише одну дитину. Діти поверталися додому з Польщі. Організовувала поїздку в рамках співпраці з громадською організацією «Україно-Польська рада» вчителька з Великої Писарівки. Подібні подорожі, за словами очільника обласної освіти, тривають вже 5 років. Цього разу за кордон їздило 26 дітей. Це були діти Великописарівського району, Краснопільського району, міста Суми і Глухова. Пострадали тільки сумські діти, решта дітей здорові. Накази по школам є. Діти відпрашувалися і погоджували виїзди ці батьки. Тобто все відбувалося відповідно тих нормативних документів, які є на сьогоднішній день. З департаментом такі поїздки не погоджуються, як 3 роки відмінили цю інструкцію, що погоджуються з нами ці виїзди. Тобто погоджуються ці поїздки тільки на місцях. Ще з початку тижня у Берест вирушила делегація обласних посадовців, аби допомагати на місцях дітям та їх родинам. Прокуратурою Сумської області відкрито кримінальне впровадження. Через трагедію в Білорусі відбудуться зміни у позашкільних заходах Сум, про що йдеться у розпорядженні міського голови. Вчора мною було відповідне доручення дане до того часу, поки не отримаємо повністю перевірений транспорт і надання документів від патрульної поліції і до голови трансінспекції. До цього періоду припинити всі поїздки, екскурсії дітей міста Суми. Проте сумчани вважають, що мораторій від Лисенка створює ще більшу небезпеку для їх дітей. Люди вже почали стикатися з першими наслідками рішення мера Сум. Термін мораторію на екскурсійні, туристичні та інші поїздки, організованих груп дітей автомобільним транспортом, не визначений. Квитки на потяги на період канікул, пишуть у соцмережах, як правило, відсутні, бо потрібно резервувати заздалегідь. Тож змагання, тренувальні збори під питанням. Та й відпочиватимуть юні сумчани, поки певно, в межах міста. А сьогодні в студії ситуацію коментує депутат міської ради, голова фракції «Опозиційний блок» Ігор Перепека. Пане Ігорю, ну от зараз я до вас звертаюся, в принципі, як до почесного автотранспортника України, тому що це проблема саме з транспортними перевезеннями. Це дійсно проблема сьогодні, оцей мораторій, і взагалі, що відбулося з цими поїздками? Ну, я хотів би зразу коснутися самої проблеми, яка случилась в Білорусі. В общем, в чому сама суть? Транспорт, на котором ехали эти дети, он не является автобусом лицензированным. Это транспорт, который до 9 мест, он не лицензируется. Фактически это легковой автомобиль. То есть, не для перевезения? Ну, он бы как бы для перевозок, но не для организованных групп. Тем более детей. То есть, что под собой подразумевает перевозка детей? Это определенные разрешения. То есть, это Укртрансбезпека, это полиция, это потом подписывает управление освиты. Для того, чтобы получить такое разрешение, автобус должен быть лицензированный, соответствовать определенным нормам. И на такое расстояние уже минимум это должно быть 2 водителя. То есть 500 километров – это 2 водителя. Это определенное, через определенное время остановки, отдых. Это все это целая как бы череда определенных правил. Поэтому для того, чтобы это избежать, нужно, чтобы обращались только
подготовка к лицензированным переводчикам. Теперь то, что мораторий сделал... Мораторий. Сумский міський голова. То есть это рубанул, да? Рубанул чисто по-совковому, не разобравшись, и остановил все это. Теперь что получается? Дети заказали путевки, дети оплатили определенные экскурсии, оплатили автобусы. Как это все вернуть обратно, никто не понимает. Потом, а как же быть со всем, ну, со всей вот этой перевозкой? Родители уже подготовились. Угу. И потом, это люди, которые понимают в этой перевозке. Люди, которые получили все разрешения. Для того, чтобы разобраться в этом, не надо запрещать. Надо просто определить четко, что только через разрешительные документы, через УКТрансбенспеку и полицию. А там уже все как бы наладится, и все будет правильно сделано. Ну, ще одна резонансна тема, яка цього тижня сколихнула всю громадськість, не лише нашого міста. І, в принципі, я вас попрошу залишатися в студії, а для наших глядачів це тема, яка сколихнула навіть ЗМІ Білорусі і Росії. Сумські студенти, що вивчають туризм, пішли в похід і підкорили гори Криму. Тепер дії майбутніх педагогів і керівництва вишу перевіряють у Міністерстві освіти України. Хто і навіщо направив дітей на практику до окупованої території? Чи був такий факт насправді? Дізнавалися наші кореспонденти. Новина про студентів Сумського педагогічного університету, які нібито вирушили на практику до окупованого Криму, поширилась у ЗМІ та сколихнула соціальні мережі. Питанням зацікавились у Міністерстві освіти. Сам ректор університету зазначає, практику на півострові студенти не проходили. Це був туристичний похід. І за дозволом на поїздку до нього не звертались. По університету сьогодні, за моїм розпорядженням, від 10 травня проводиться службове розслідування. І я хотів би з перших вуст почути про цей туристичний похід від студентів, від викладачів, щоб ми мали таку всебічну точку зору, як це відбулося, чому це відбулося. Викладачі кафедри туризму зізнаються, про поїздку знали, але вона співпала з травневими святами, тому вирішили не повідомляти про неї керівництву. Студенти вирішили поїхати самостійно, тому що і не потрібно було додатково когось повідомляти, тому що там не зачіпають тільки 4 робочих дні. На питання, чому обрали саме Крим, відповідають, на півострові найсприятливіші умови для того, аби підвищити спортивну майстерність. Адже усі учні – це майбутні фахівці з туризму. Навесні, у травні, у квітні місяці – це найкращий регіон для здійснення категорійного спортивного походу, тому що він найбезпечніший регіон, поєднання туристичних ресурсів повністю задовольняє те, що достатня кількість погодних, сталих погодних умов, відсутність сходження лавин. Поїхати без інструктора студенти не могли, тому запросили із собою одного з викладачів. Ми давно хотіли посетити, як би сказати, Крим. І саме студенти ми спонукали до того, щоб куратора, щоб туди поїхати. Ну, як сказати, в першу чергу він відказувався. Ми настояли. Як би сказати, нашим дружнім колективом. Нас зробили з нас таку, якийсь сепаратистський клан. У туристичний похід вирушила група студентів 1-го, 2-го та 3-го курсів. Подорож здійснювали за маршрутом Судак-Перевал-Ангар, аби практично засвоїти навички. Ми не поїхали туди ні обворовувати Крим, нічого. Ми поїхали туди подивитися на природу, побути з природою на самоті. Ми нічого поганого там не зробили. Навіщо оцей весь кіпіш? Я цього не розумію взагалі. Якщо влада вважає, що вони прогавили вже Крим, то я вважаю, що Крим є Україною. І я повинна ходити на своїй рідній землі. В законі не сказано нічого такого, ми нічого не нарушили, ми нічого не зробили, якогось правонарушення. В Криму нас зустріли нормально, в Криму зі всіми ладили, ніхто про політику, діло не говорив, не заводив, нічого такого страшного там немає. Жили, говорять студенти, у жовто-блакитних наметах, ходили у футболках рідного вишу. І винними себе не вважають, адже їхали не на чужину, а на свою українську територію. До слова, Служба безпеки України дозволу на виїзд студентів не давала, бо така процедура не передбачена законодавством. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ.
Соцмережі вибухнули коментарями щодо походу студентів, здебільшого негативними. Пане Ігорю, ваше ставлення до цієї ситуації? Ну, як ви сказали, скандал, інцидент. Как вы сказали, подкорять горы Крыму, для того, чтобы подкорить горы, к примеру, Кавказа или там Альпы, для этого нужны средства. Да? Средства ни городская, ни державная власть нашему пединституту давать не хочет. Угу. Поэтому студенты находят выход, какой они могут найти. Да? Вот давайте посмотрим простой торговый баланс Украины. С кем мы больше всего торгуем? С Россией. Сумская область не исключение. Сумы не исключение. С этой торговли в бюджеты приходят деньги. С этих денег чиновникам платятся зарплаты. Эти зарплаты они ложат в карман. Им эти деньги ничего не жжут, ну, не болит у них ничего. Я вообще не понимаю, как чиновник может наседать сейчас на этих детей, при этом ни в чем им не помогли. У нас что, закрытые переходы с Крымом? У нас что, нету дипломатических отношений? У нас на каждом переходе очередь в Россию. Так туда выезжайте и рассказывайте, что вы набросились на детей. Это при том, что большинство чиновников, я высшего ранга, имеют недвижимость в Крыму. И ничего, они же об этом не говорят. Поэтому я считаю, что вот эта ситуация, как бы можно таким присливьем, да, как по-украински сказано, всегда обычно кричат «держи вора кто?» Сам вор. Вот я объяснил это так. А дети, я считаю, поступили правильно, поэтому мой девиз «руки прочь от студентов». Поки в педагогічному виші з'ясовують, хто винен і чи винен взагалі, бо за останню інформацію керівнику вишу винесли догану, в Сумському державному університеті коронували її величність науку. Окуляри віртуальної реальності, вражаючі хімічні досліди, зубна паста власного виробництва, десятки флешмобів та конкурсів. Представники факультетів виші дивували одне одного та своїх гостей. Студенти, школярі, батьки, волонтери, викладачі. На території Сумського державного університету сотні людей, бо тут є на що подивитися. Тут є електронна схема, яка перетворює постійний струм високочастотний. І він навколишнє середовище генерує високочастотні електромагнітні хвилі. Вони доходять до цієї катушки і передають свою енергію на цю лампочку. І вона горить безпровідним шляхом. Ну, можна ще люмінесцентну лампочку взяти, піднести до катушки, і вона загориться. Випробувати бездротову систему передачі електроенергії можуть усі охочі. За кілька метрів перевіряють стан здоров'я. Цю систему ми отримали в рамках фінансування європейського проєкту «Темпус». За допомогою неї ми можемо поміряти тиск, можемо поміряти кількість кисню в крові або пульс пацієнта. Можемо визначити також за допомогою спеціальної приставки температуру та виміряти його кардіограму. Владислав пропонує дізнатися вміст алкоголю в крові. Спеціальний пристрій зібрав сам. Винахід, говорить, точний і щонайменше у 5 разів дешевший за існуючі аналоги. Тут система мене виміру можна етанолу, там можна її налаштувати на викиди чадного газу, тобто її можна переобладнати на систему протипожежної безпеки. Але зараз вона у нас налаштована як, грубо кажучи, алкотестер. Представники факультету технічних систем і енергоефективних технологій пропонують зануритись у віртуальну реальність. Было ощущение, что ты едешь на горках. Если честно, было немножко страшно. То есть я понимаю, что это как бы не по-настоящему, но мой мозг решил, что это реальность. Майбутні стоматологи хизуються зубною пастою власного виробництва. Під керівництвом викладачів першокурсники винайшли свою формулу засобу гігієни. Паста, говорять, ефективніша за ті, що на полицях магазинів. Перевіряли на собі. Ми поки що плануємо виробляти, можу сказати по собі, я нею користуюся вже приблизно десь місяць, і у мене була така проблема, досить чуттєві зуби. Тобто не вистачало даного компоненту кальцій гідроксиапатиту в зубній емалі. І я можу сказати, що за місяць досить чудово наша зубна паста справилась з цим ефектом. Також досить порадувало те, що використавши ментол, ми подолали ту проблему, неприємний запах із рота вранці. Проїхатися на гіроборді, потримати зброю з кафедри військової підготовки, зробити золотий дощ із хімічних реагентів. Цікаве і захоплююче заняття тут знайде кожен.
Ці намети дуже сподобалися. Звичайно, біля сцени тут ось найгарячіше. І вражає дуже масовість цього заходу. Дуже багато і студентів, і абітурієнтів, які, можливо, захочуть до нас приєднатися. Окрім наукових здобутків, проводять десятки флешмобів і конкурсів. Яскраві виступи та запальні танці створюють настрій. Їм дуже цікаво, вони спробували себе вже в ролі і журналістів, і ознайомилися з військовою технікою. І дуже складно їх тут знайти, тому що вони всі свої інтереси знайшли. Свої здобутки демонструють усі факультети та інститути СУМДУ. До університету з'їхались абітурієнти з усієї області. Це свято науки, воно притаманне. Безумовно, нашому університету і наукова діяльність нашого університету створює інноваційне, креативне обличчя університету. І сьогодні ми проводимо захід для молоді, фестиваль науки, освіти, культури, де, скажімо, презентуємо молоді як наукові, так і інші можливості для гарного такого потужного саморозвитку передусім. Фестиваль, де потужний науковий потенціал поєднується з яскравими масовими заходами, у СУМДУ проводять традиційно – до Всеукраїнського дня науки. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. І нарешті приємна новина. Є шанс на оновлення доріг. Вперше за кілька десятиліть Сумщина отримала від держави значні фінанси на дороги місцевого значення. На їх будівництво, реконструкцію та утримання в Державному дорожньому фонді передбачено 457 мільйонів гривень. Цим коштом мають зробити 48 доріг. Ремонти на місцях почали цього тижня. Практично завершили під'їзний шлях до селища Бездрик та вийшли на другий етап будівництва дороги в селищі Хотінь Сумського району. Вже декілька днів по вулиці Центральній в селищі Хотінь кипить робота. Ділянка дороги Миколаївка-Кровне-Хотінь дочекалася нового народження. До цього, говорять місцеві, тут і пішки було ходити важко. Державні? Ну, слава Богу. А то ями такі, що не можна було й ходити. Ми навіть довольні і раді, що це таке зробили для нас. Добро. Сьогодні стала край необхідність, тому що велика кількість населення проживає, одна третя проживає саме тут, віддалено, в Торнокровну. Там є зупинка. І проблема виникла в тому, що перевізник відмовлявся, автобус просто не доїжджав. І люди з дітьми не могли туди ходити. І дякуючи правильній позиції нашої обласної ради, обласної адміністрації, ми знайшли, як би сказати, порозуміння. На ремонт центральної вулиці селища Хотінь виділили 2 мільйони гривень. За цей кошт зроблять 300 метрів якісного покриття. Сучасна техніка, дотримання технологій. Підрядники зобов'язуються здати об'єкт найближчим часом. На даний момент виконується поточний ремонт даної ділянки, яка по об'єму 1920 метрів квадратних. Уже виконаний нижній шар із типу Б крупнозернистий, середньою товщиною 10 см. В даний момент виконується верхній шар з типу Б дрібнозернистий, товщина 5 см. Укладка асфальтобетону закінчиться сьогодні. Всі розмітка, знаки будуть закінчені на цьому місяці. Цьогоріч в Хотіні буде зроблена і центральна дорога. Хто виконуватиме роботи на суму 10 мільйонів, визначить тендер. Загалом, говорить очільник управління інфраструктури, Сумщина отримала 457 мільйонів гривень на дороги місцевого значення. Тоді як минулого року було лише 35 мільйонів. Ми передбачили на ремонт доріг комунальної власності 91 мільйон. Це по населеним пунктам нашої області, по містам і селам. 230 мільйонів гривень на поточний середній ремонт саме доріг місцевого значення. Крім цього, 137 мільйонів гривень передбачено на експлуатаційне утримання автомобільних доріг місцевого значення. В тому числі з цих 137 мільйонів гривень, 85 мільйонів гривень – це будуть кошти на дрібний ямковий ремонт. І оці 230 мільйонів гривень, які передбачені на дороги місцевого значення, насправді це буде 48 доріг місцевого значення. І загальна протяжність відремонтувати зможемо десь близько 70 кілометрів.
Роботи на місцевих дорогах почали цього тижня. Перевагу надаватимуть шляхам, які потрібні для сполучення між селами, під'їзду карет швидкої та шкільних автобусів. За інформацією управління інфраструктури, фактично завершена під'їзна дорога до селища Бездрик. Якість виконання робіт в Хотінні інспектує голова обласної ради. Впервые мы еще никогда не приступали за всю историю Украины для того, чтобы вот так капитально делать местные дороги. Поэтому эта практика будет, потому что передали на баланс нам, и мы будем вызначаться с этими дорогами и делать все. Я специально приехал посмотреть на качество, что делается, как делаются дороги. Значит, качество асфальта очень хорошее, новый асфальтобетонный завод. Я думаю, что это на десятки лет. В Хотінській об'єднаній громаді прийняли рішення не робити ямковий ремонт, а відновлювати дороги поточним середнім ремонтом. Мовляв, так довше служитимуть. І вже підрахували. Навіть якщо робити по 300 метрів на рік, але з гарантією 10-20 років, то за п'ятирічку питання доріг в громаді буде закрито. Я дуже давно проживаю в Хотіні, вже 27 років, і жодного разу я не бачила, щоб на такому рівні, з такою якістю робили дорогу. Дорога – це зв'язок із зовнішнім світом, тому для жителів селища, для жителів цієї вулиці, це дуже важливо. Ми надзвичайно вдячні владі, обласній владі, за те, що виділили кошти, за те, що контролюють використання цих коштів, бо дорога вже не підлягала експлуатації. Повністю завершити ремонт дороги на ділянці Миколаївка-Кровне-Хотінь вдасться на умовах співфінансування. До коштів, які виділить Хотінська ОТГ, це 500-800 тисяч, додадуть гроші, передбачені на експлуатаційне утримання. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Доріг місцевого значення на Сумщині 5100 кілометрів. До цього вони підпорядковувалися Державному агентству автомобільних доріг України. З 1 січня передані у сферу управління обласних адміністрацій. Дороги державного значення теж ремонтуватимуть. За інформацією дорожників, вже почались роботи з відновлення мосту в Кліментово та шляху Охтирка-Харків. Якщо державні дороги місцевого значення в області почали ремонтувати, в Сумах щось такого руху не спостерігається, а ями на дорогах більшають, як і на під'їзді до нашого телеканалу. Тож, якщо хтось раптово збереться до нас на гостини, радимо без машини, пішки, тільки обережно, щоб ноги не поламати. А лісівники Сумщини побудували 250 кілометрів власних лісових доріг, за що отримали схвальну оцінку від заступника голови Державного агентства лісових ресурсів України Володимира Бондаря, який 3 дні перебував на Сумщині з робочим візитом. Місцеві лісівники демонстрували зелений скарб та як організована робота підрозділів. В цій точці на міжнародній автостраді Київ-Москва сходяться кордони 2 областей – Сумської і Чернігівської. І тут лісівники Сумщини зустрічають представника Державного агентства лісових ресурсів України, який вперше відвідує Сумську область. Маленький шматочок затишної Швейцарії – таку оцінку дає столичний посадовець доглянутій території Королевецького підприємства. Але головний акцент інспектування Володимира Бондаря – оцінити напрям поглибленої переробки деревини. Саме у Королевецькому лісомисливському господарстві цей напрям зробили ключовим. По цифрах і по тому, що ми бачимо з Києва, то я вже можу сказати, що лісове господарство на Сумщині ведеться, ну, якби одне з найкращих в Україні. Тут дійсно є, відчувається рука господаря майже в кожному питанні. Тут рахують гроші. Ми бачимо, що от сьогодні з першого лісгоспу, який ми побачили, ну, мені здається, що і в інших буде така ж сама тенденція. З відходів деревини цінних порід королевецькі лісівники виробляють дубовий паркет і паркетну ламель, і цим успішно заробляють валюту. Саме лісівники першими на Сумщині ще на початку 2000-х започаткували на всіх своїх підприємствах програму енергозбереження. Опалюють власні виробничі цехи і офіси виключно тирсою. А додаткові кошти дають більше можливостей для соціального партнерства. Той порядок, який демонструє сьогодні це підприємство, і тут варто акцентувати увагу на тому, що це державне підприємство, що державна форма власності є ефективною в природокористуванні і по доданій вартості продукції, і по соціальним зобов'язанням, які на себе сьогодні беруть лісники, ця галузь є провідною в області, і саме сумські лісники демонструють, що вони є і провідною галузю в Україні. Замість енергоємних потужних кранів тут на нижньому складі деревини успішно працює потужний автонавантажувач-маніпулятор. 5 років тому цей приклад був єдиний в Україні. Потужна сушильна камера дозволяє виробляти і продавати якісно висушену дошку. Одна сушильна камера була побудована рік тому, вона показала свою ефективність. І вже в цьому році ми закладаємо і будуємо нову сушильну камеру європейського виробництва, яка має сертифікат якості. Вона дасть можливість висушувати кожного місця 400 кубометрів.
Якщо зробити, рахувати з точки зору економіки, то це плюс 15 доларів на кожному кубометрі. Це 6 тисяч доларів додаткової реалізації в нашу казну. Саме комплексний підхід до ведення господарства дає високі виробничі здобутки, переконаний головний лісівник області. Модернізували своє виробництво, поставили нове обладнання і сьогодні 52% деревини, яку ми заготовляємо, переробляємо. Керівник лісової галузі України говорить, приклад сумських фахівців доводить, що поглиблення власної переробки, економічно перспективний напрям, потребує потужної державної підтримки. І технології в нас є, і люди в нас є, і продукція в нас є. Тобто нам треба стимулювати цю глибшу переробку для того, щоб не вивозити сьогодні на експорт, не давати ліс в круглому вигляді, не вивозити готовий продукт, який дає високу додану вартість тут залишає в Україні. Це питання державної політики. Але лісівники в тому зацікавлені, тому що ми розуміємо, ми в першу чергу стикаємося з лісом і хотілося, щоб він максимально перероблявся. Лісове господарство – це не тільки переробка, це стан лісів, вирощування посадкового матеріалу. У плані робочої поїздки Володимира Бондаря побувати в кількох лісгоспах на Сумщині, де ці напрями активно розвивають. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Десяту річницю з дня створення відзначила цього тижня 27-ма окрема реактивна артилерійська бригада, створена в рамках реформування Збройних сил України на базі колишнього Сумського інституту ракетних військ та артилерії. У 15-му році полк розширений і переформатований в бригаду, а з липня 2014 року підрозділи бригади постійно знаходяться на сході країни. Днем народження легендарних ураганів, назва яких походить від одноіменних ракетних комплексів, вважається 14 травня 2008 року, коли в рамках програми реформування Збройних сил України на території колишнього Сумського інституту ракетних військ створено 27-й полк реактивної артилерії. В 2015 році полк переформатовано в бригаду. На всіх етапах за 10 років частина тільки зміцнювалася. Наші частини гордяться, військовослужбовці інших військових частин, тому що своєю підтримкою ми завжди готові в будь-який час їм оказати цю необхідну допомогу вогнем і маневром. Сьогодні військовослужбовці військової частини А-1476 на чолі зі своїм незмінним командиром полковником Валерієм Ісмаїловим приймають вітання. Ви, як зразкова військова частина, є предметом гордості не лише там народних депутатів, адміністрації, предметом гордості всіх нас, всіх сумчан, всієї України. З таким керівництвом, по-перше, як ваше, ми можемо бути спокійними за мир наших домівках і бути впевненими в тому, що перемога обов'язково буде за нами. Особлива шана військовослужбовцям артбригади, які віддали своє життя у зоні АТО. Шкода і великий сум, що 20 бійців вашої бригади, на жаль, не дожили до цього дня, виконуючи свій службовий обов'язок. Це важким тягарем лежить на серці кожного мешканця Сумщини, на серці кожного з нас. Сьогодні військові згадують бойовий шлях і своїх побратимів. З нашим участием освобождали город Славянск, Краматорськ, і ми поїхали потім далі по Луганській області, Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Закінчились ми в районі Дебальцево. Ощущення були не з дуже приємних, було дуже страшно. Погибші були наші батареї. Ну, як сказати, Бог мінував. За бездоганну і зразкову службу кращих військовослужбовців бригади нагороджують почесними грамотами та пам'ятними медалями до десятиліття з дня створення військової частини. За словами командування, більше половини особового складу 27-ї окремої реактивної артбригади сьогодні несе службу в зоні проведення операції об'єднаних сил по відновленню територіальної цілісності України. Микола Сурженко, Руслан Павлов, Валерій Коваленко, АТВ.
Вдихнути аромати мальв і буску, зазирнути у загадковий двір і дочекатися приходу літа. Саме це запропонував зробити сумчанам заслужений художник України Олександр Чередниченко. До 60-річчя митця в художньому музеї відкрилася експозиція «Одвічне диво передчуття літа». Лауреат численних премій, член Національної спілки художників України Олександр Чередниченко знову приймає вітання. Нещодавно митець повернувся із Києва, де отримав премію імені Тетяни Яблонської на черзі «Рідні Суми». Такими вони стали для митця вже у дорослому віці. Дитинство і юність пройшли на Харківщині, де здобув професійну освіту. Коли я тільки приїхала в Суми, відразу художник, якого я відмітила для себе, це був Олександр Чередниченко, хоча я тоді ще не бачила його в очі. І одразу видно, до речі, харківську школу. Видно експресію, його шалені емоції і вміння ними керувати на полотні. Натюрморти, портрети і пейзажі – більше трьох десятків живописних полотен, виставка «Одвічне диво», «Передчуття літа», мистецький гімн, красі, людини і природи. Щоб ваша творчість несла у наші душі тільки тепло, і хай оцей букет квітів, який персонально передає Олена Петрівна, це така маленька подяка вам за творчість. І тут теж «Передчуття літа». Дякую. Скільки картин написав за життя, вже давно не рахує, адже лікиди не на сотні, а тисячі. Це й не дивно. Близькі та друзі знають Олександра Чередниченка як надзвичайного працелюба, що підтверджує і сам митець. Якась хвороба, коли я не буваю, це щось таке всередині твориться, мені треба обов'язково побути хоча б 2-3 години побути в майстерні. Немає цілі там сісти продавати і більше нічим не займатися. Ні, такого, тоді вже я не я називається. Да? Це моя потреба, це моє життя. Сумчани зізнаються, мають за насолоду дивитися на цей світ під художнім кутом зору Олександра Чередниченка. Він справжній живописець, бо так, як працює Олександр Чередниченко, я не знаю, у нього немає йому рівних, цьому художнику. Неосяжний талант, художник, який вміє працювати, наполегливо працювати, і в нього багато творів, в нього все це легко виходить. Для чоловіка творчості, як кажуть, його душа наповнена любов'ю. От мені кажеться, він відрізняється від нас ще більше багатством тим, що його любов і душа наповнена ще красками. От ці краски він дарить нам всім. И я думаю, сегодня не вопрос юбилея автора или авторский отчет. Это просто подарок городу такой прекрасной искренней любви в красках. Його творчість називають позитивною, сонячною. Сам же художник, який за сумісництвом є викладачем живопису, своїх учнів передусім вчить сміливості та відвертості. Бо інакше, говорить, до людських сердець не достукатися. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. А сумські щепкінці з лісовою піснею увійшли до фіналу всеукраїнського фестивалю премії «Гра» в номінації «Краща драматична вистава». Тепер наші служителі Мельпомени у п'ятірці кращих в Україні. Вдалим і продуктивним видався для щепкінців ювілейний 85-й театральний сезон. Його наймасштабнішою прем'єрою стала вистава за твором Лесі Українки «Лісова пісня». Далеко не в кожній виставі кожного театру одночасно на сцені оркестр і балет, і хор, живий звук, нема фонограми, і драматичні актори. Тобто ця синтетика дає, мабуть, потужність. Режисер-постановник «Лісової пісні» Роман Козак пригадує, братися за класику було страшно, відповідально водночас. Ставити пластикові рухи запросили столичного хореографа з театру Івана Франка Ольгу Сімьошкіну. Вона вже як метр з великим стажем, подивившись на молодого режисера, звичайно, мала якісь сумніви. Але ми, як то кажуть російською, дірзнули. І слава Богу, я думаю, що нам це вдалося. Всі роблять одне діло. Скільки в ньому сердець, 40 чоловік на сцені, скільки сердець, скільки тепла. Ну як воно може бути комусь байдужим? Байдужих і справді не знайшлося під час прем'єри і зараз серед титулованих членів журі нового всеукраїнського фестивалю премії «Гра». У мистецьких колах його називають театральним Оскаром. Здобути омріяну нагороду вирішили 70 театрів України. Сьогодні наш сумський театр імені Щепкіна є в об'єктивній п'ятірці найкращих вистав України. Дуже показово. Ну, якщо є в цій п'ятірці Національний театр Франка, що таке Київ? Київ має два великі університети, Київ має зовсім інші якісь там фінансові можливості. І тут же поруч якось там Сумський театр, Чернігівський театр.
Тобто це приємно, це цікаво, це говорить про те, що ми в вірному рухаємось напрямку стратегічно, як керівництво, як директор, як головний режисер. Окрім Національного театру Франка, сумчанам складають компанію Закарпатсько-Угорський театр, Чернігівський театр і Харківський театр «Ляльок». Все, що от ми досягли, ми не повторюємося. Ми йдемо далі, далі, далі. То, наприклад, якщо ми зробили виставу «Шинель», то друга «Шинель» вже нам не потрібна, щоб у нас відбувся інший мистецький виток. Як це все досягається? Невтомною працею наших митців. То от спочатку ми поїхали в Миргород, це у нас другий туди виїзд. Спочатку було 60 чоловік, другий раз поїхали – 600 чоловік. Тобто так про нас знають, так нас чекає глядач. Щойно щепкінці повернулися з Миргорода. Попереду Харків, Полтава, Херсон і Київ. Останню гастроль 85-го сезону планують здійснити до міста Лева та вже з новими планами увійти до сезону 86-го, аби знову радувати, дивувати та зачаровувати улюбленого глядача. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Таким був минулий тиждень. 19 травня в Сумах відзначили День Європи і вже традиційно запросили містян на Ніч музеїв. Долучайтеся і ви до подій. Бажано приємних. Будьте активними. Бо, як говорив святий Франциск Азиський, почніть робити те, що потрібно, потім робіть те, що можливо, і ви раптом зрозумієте, що ви робите неможливе. А на сьогодні все. Побачимось наступних вихідних.